Вітаємо вас, шановні глядачі, в ефірі програма «Діловий ритм». В студії працює Ірина Гелюк. Про останні події з ділового світу регіонів України дізнаєтеся просто зараз. Реформа у дії. У Кривому Розі запрацював муніципальний центр послуг. Чи підвищилась якість надання адміністративних послуг громадянам? Черкащина туристична. В області відбувся перший масштабний туристичний форум. Крок до енергоощадності. У Житомирському екологічному ліцеї учні навчають обережно ставитися до ресурсів навколишнього середовища. В Україні вже декілька років поспіль триває реформа надання адміністративних послуг, головною метою проведення якої є орієнтація діяльності органів виконавчої влади на реалізацію інтересів населення та бізнесу в країні. Результатом її проведення має стати підвищення якості адміністративних послуг, оптимізація функцій органів влади, ліквідація можливостей для корупції. Як втілюється ця реформа у Кривому Розі, розкажуть наші колеги. Початок проведення дозвільної реформи у нашій державі було покладено ще в 2001 році. Практика, що набула поширення в багатьох регіонах зі створення дозвільних центрів за підтримки американського проєкту USAID, призвела до прийняття у 2005 році спеціального закону України про дозвільну систему у сфері господарської діяльності. Він визначив організаційні засади функціонування дозвільної системи, порядок діяльності дозвільних органів та державних адміністраторів. Одним з найактивніших прихильників реформування став Кривий Ріг, у якому запрацював муніципальний центр послуг. На сьогодні під одним дахом тут розмістилися представники управлінь, установ та організацій міста. Діє електронна система керування чергою, 3 електронні системи моніторингу і контролю надання публічних послуг. З урахуванням вже наявних сервісів центру, мешканці міста мають можливість попередньо записатися на прийом до адміністраторів, замовити окремі послуги за телефоном, з використанням засобів інтернету, відправити документи, здійснити запити, оцінити якісь послуг, бути поінформованими про результати виконання послуг шляхом смс-повідомлень. Якість роботи центру постійно моніториться. Діє, перш за все, внутрішній контроль. З 2001 року ми завойовуємо разом і серце наших клієнтів путем постоянних измерений качества труда работников. Мы внедряем рейтинговую оценку качества труда администраторов и субъектов административных услуг. В режиме онлайн клиент, администратор, его руководитель, в том числе и мэр города, оценивает результат работы администратора, субъекта предоставления админуслуги по соблюдению регламента выполненных процедур. Рейтинг работы служб центра на сейчас составляет почти 120%. Главное то, что клиент в режиме онлайн видит движение своего документа по исполнителям. Открытый рейтинг – это серьезная мотивация чиновников, влияющая на результат оценки качества работы по итогам месяца. Нещодавно було озвучено результати і громадського моніторингу якості адміністративних послуг, який здійснювали представники Центру політико-правових реформ за підтримки проєкту Агентства США з міжнародного розвитку «Справедливе правосуддя». Серед 40 міст України, де проводилася оцінка якості роботи муніципальних центрів, був і Кривий Ріг. У місті опитали понад 5 тисяч респондентів. Експертна оцінка діяльності ЦНАП проводилася за трьома основними критеріями – доступність та повнота інформації про центр, ефективність роботи інструментів зворотнього зв'язку та зручність та ефективність роботи. Результати свідчать о том, що получені показателі по городу Кривому Рогу в більшості вище, ніж по Україні, і ми серед лідерів по позитивним оцінкам. Это касается качества обслуживания в центре, условий для посетителей при получении админуслуг, информированности заказчиков и удовлетворенности результатом получения админуслуги. Данные опроса свидетельствуют, что позитивную оценку Криворожскому ЦНАПу поставили 91% опрошенных. По Украине этот показатель составляет средний 82%. Доля респондентов, которые
положительно решили свой вопрос при обращении в ЦНАП города Кривого Рога составило 69%. По Украине средний показатель составляет 60%. Уровень компетентности работников центра по оценке респондентов в Кривом Роге 93,6%, по Украине 91%. Результаты анкетирования показывают, что успешность работы центров админуслуг зависит от перечня административных услуг, которые предоставляются. И по этому показателю мы среди лидеров. Уровень компетенции, доброжелательность работников – практически отличники, 4,4 балла по 5-бальной системе оценивания. Ожидание наличия очереди, минимальный уровень негативных оценок 1,9 баллов. Удовлетворенность результатом 69% и общая оценка работы центра 92%. Самый высокий показатель среди городов-лідерів. Участь у дослідженні взяли 525 респондентів. Індекс задоволеності склав 85%, що на рівні обласних центрів, таких, наприклад, як Рівне, і вище, ніж у Львові та Харкові. Серед сучасних викликів – максимальне спрощення процедури отримання пільг. Какую мы имеем сегодня форму оформления льгот? Льготчик с документами приходит в Управление труда и социальной защиты населения для того, чтобы информация о нем была включена в единый государственный реестр граждан, которые имеют право на льготы. Далее, с таким же аналогичным пакетом документов заявитель идет во все предприятия, на все предприятия, которые предоставляют жилищно-коммунальные услуги, где ему тоже необходимо стать на учет как льготчик, предоставить соответствующие документы. То есть минимум 6 организаций человеку нужно посетить для того, чтобы оформить на сегодня льготу. Порядок предоставления льгот предлагается таким образом. Человек приходит в Управление труда и социальной защиты населения, предоставляет соответствующий пакет документов, пишет заявление на имя руководителя всех предприятий, которые предоставляют жилищно-коммунальные услуги, и на этом его задача заканчивается. Далее уже работники Управления труда и социальной защиты производят обмен информации с предприятиями, которые предоставляют услуги, для того, чтобы информация об этом льготчике значилась и на тех предприятиях. То есть на сегодня мы стремимся организовать работу таким способом, чтобы максимально упростить процедуру оформления льготы. У Центрі адміністративних послуг і надалі здійснюватиметься аналіз думки споживачів шляхом анкетування у паперовому та електронному вигляді. Згідно відгуків з книг та скриньок для скарг та пропозицій, за допомогою електронної системи оцінювання якості обслуговування клієнтів. Ми не ідеальні, а тому кожного дня маємо дивитись в дзеркало і думати, що я зробив сьогодні чи вчора для того, щоб кожному криворіжцю, щоб кожному мешканцю в нашому місті жилося краще. Цього року дорожня інфраструктура Кривого Рогу зазнає позитивних змін. Цьому сприятиме запуск другого у місті асфальтного заводу. Його оснащення сучасним обладнанням профінансували інвестори. Відтак підприємство працюватиме за європейськими технологіями та є екологічно безпечним. Цьогоріч у Кривому Розі відремонтують значно більше автошляхів та доріг. У місті запустили в роботу другий асфальтний завод. Він працює за європейськими технологіями, екологічно безпечний та виробляє асфальтні суміші нового покоління. Разом два асфальтних заводи будуть виробляти 1000 тонн асфальту на добу. До кінця року ми, мабуть, перевищимо рекорд минулого року по укладці асфальту, і міст стане ще красивіше. Технології ремонту автошляхів йдуть у Кривий Ріг з Європи. Асфальтний завод сертифікований за європейськими стандартами. У його модернізацію міський бюджет не вклав ані копійки. Це кошти інвесторів. Установлені найостанні моделі тензодатчиків, тобто йде повне дозування всіх матеріалів, використовується модифіцірований бітум, тому качество повністю відповідає всім стандартам. Відтепер модернізований завод випускає асфальтні суміші, до яких входить 5 фракцій щебня. Раніше їх було 3. Це означає, що асфальтне покриття з такої суміші буде більш міцним, стійким та довговічним.
Такі ж суміші застосовують для європейських автошляхів, запевняють дорожники. Цьогоріч ключове завдання для міста – прискорити роботи вдвічі і забезпечити ремонт внутрішньоприбудинкових та внутрішньоквартальних доріг. Тільки за ближайші 3 місяці в місті Кримрозі відремонтовано вже більше 110 вулиць. І сьогодні одновременно в 7-8 містах міста проводяться асфальтування доріг. В тому числі, благодаря тому, що ми в прошлом году практически максимально отремонтировали центральные магистральные дороги, мы сегодня имеем возможность работать в середине жилых кварталов, в середине микрорайонов. І ще одне ноу-хау – так звана заливка тріщин у асфальті. Нову технологію тільки апробують у Кривому Розі. Суміш для такого виду ремонту автошляхів виготовляє модернізований другий асфальтний завод. Її застосовуватимуть на окремих ділянках. Вирізаються, щоб эта битумная мастика зашла во все поры. Потом выдувается оттуда полностью песок и то, что было. И потом под давлением заходит туда мастика. И это исключает доступ воды, зимний разрыв этих трещин и улучшает работу полностью дорожного покрытия. Увеличивает минимум по гарантии, которые они дают на 3 года долговечность этой дороги. Ведь основная проблема дорог в чем? При появлении трещин летом эта дорога ничего абсолютно не боится. Она боится зимнего периода, когда попадает вода и при понижении температур любой, не только асфальт и бетон, любое покрытие просто рвет от перепада температуры и попадания влаги. Таким образом, задувка швов обеспечит как раз более довговічну роботу тих той проїжджої частини, на якій воно сьогодні проводиться. Для того, щоб виробляти асфальт в необхідному обсязі, новий завод забезпечений усім – щебенем, бітумом та іншими складовими. Дорожники кажуть, що у місті також немає дефіциту техніки. Асфальтоукладальників, катків і вантажівок для доставки асфальту вистачає. Міжобласний ярмарок вакансій та професій влаштував міський центр зайнятості у Покровську, що на Донеччині. Працюючи у прифронтовій зоні, його фахівці впроваджують нові методи працевлаштування безробітних. Нововведення, що дозволяє знайти необхідні кадри, роботодавці уже назвали досить ефективним та раціональним. Подробиці – далі. Сьогодні на подвір'ї Покровського міського центру зайнятості було як ніколи людно. Тут проходив перший міжобласний ярмарок вакансій та професій. Покровський центр зайнятості – один із успішно працюючих у прифронтовій зоні. І зараз тут на обліку перебуває 8 переселенців та стільки ж учасників АТО, яким приділяють особливу увагу. Тісно працює центр зайнятості із районом. Це програма 50 на 50, тобто 50% оплачує центр зайнятості, а 50% оплачує нам Покровський городський совет. Активно освоюють у центрі зайнятості і новітні методи. Так, майже 70% з 200 безробітних, які презентували себе за допомогою онлайн-бесіди та відеорезюме, були працевлаштовані. Серед них і робітник управління соцзахисту населення Валерія Карпенко. Помог мені центр зайнятості, благодаря відеорезюме. Документ, який там все вказано, що треба говорити, свою характеристику, где там стаж работы, работали, образование. Мне понравилось. Цим же методом скористався і Денис Щеніков, директор Мирноградського товариства, який прагнув якнайшвидше знайти необхідного кваліфікованого працівника. Мені пропонували використовуватися методом підбору посередством відеорезюме. Я слышал о ньому раніше, їм пользуються в Європі, там, в других странах. От якби і до нас, дійшов. Я просмотрел несколько роликов, один из них меня заинтересовал. Я, значит, увиделся с человеком, мы побеседовали. Меня все устроило, и я пригласил его на работу. Вот так я нашел себе, получается, хорошего бухгалтера. Загалом же працедавці відзначають, що новий метод підбору кадрів досить ефективний та раціональний, тож цілком може стати стандартною формою набору на вакансію. Відеорезюме є дуже сучасним і універсальним інструментом, який дозволяє роботодателю сократити поиск претендентів, сократити час підбору кадрів, сократити средства, які тратить претендент на проїзд, і дозволяє ускорити перший етап підбору претендента і своєчасно укомплектувати своє підприємство необхідними кадрами.
Турбуються у Марнограді і про зайнятість неповнолітніх. Так, для них цього року було створено 10 тимчасових робочих місць із нескладними обов'язками. Діти дуже раді, і я би хотіла виразити благодарність всім людям, від кого залежить цей питання. Тому що це дуже замечательно, що дитина має можливість заробити гроші посильним трудом. Від діти виконують роботу, яка їм по силам. Вони полять клумби, підстригають кусти, якщо не погода, якусь уборку роблять в приміщенні. Тобто те, що їм по силам. І ще за це вони отримують гроші. Продовж червня тут працюють восьмикласники Ганна та Данило. Обидва старші діти у багатодітних сім'ях. Тож питання, куди планують витратити гроші, вже практично вирішене. Не знаю, мама сказала, що може ще додамо, поїдемо віддихати з усією сім'єю. От, так що, може, поїдемо віддихати на море. Потрачу, ну, як половину себе оставлю, а половину мамі віддам. Може, там в лагері скуплюся, там, ну, такі от речі, там, кросівки, штани. Звичайно ж, питання отримання додаткових кишенькових коштів постає не лише перед дітьми пільгових категорій, а й зі звичайних сімей. Тож у Мирнограді планують потурбуватися і про їх зайнятість. Следующий год мы будем делать заявки в области, в областной центр занятости, чтобы не только льготная категория, но и вообще дети смогли поработать на благо города, на благо того предприятия, на котором они будут проводить общественные работы и заработать деньги. Вы знаете, это не только наша идея, это и дети хотят. Такі громадські роботи для неповнолітніх є не лише допомогою громаді, а й профілактикою правопорушень та привчанням підлітків до праці. І незважаючи на складну економічну ситуацію, у Мирнограді знаходять можливість фінансувати ці заходи із міського бюджету. У місті Чигирин Черкаської області відбувся перший туристичний форум. Захід об'єднав усіх учасників ринку – компанії, організації, представників бізнесу та влади. Вони зібралися, аби обговорити шляхи ефективної взаємодії задля розвитку туристичного потенціалу області. Серед головних завдань форуму було і створення туристичної асоціації Черкащини. Такий форум в регіоні проводять вперше. Логотипом заходу обрали серце. Знак символічний, адже Черкащина знаходиться у самому серці України і має неабиякий етнічний, історичний та культурний потенціал задля розвитку туристичної галузі. Бракує хіба що об'єднавчої складової та активного маркетингового просування. От і зібралися усі учасники туристичного ринку, аби спільно напрацювати перспективні проекти та знайти шляхи інвестування галузі. У нас стратегія розвитку Черкащини до 2020 року передбачена завдання на довгостроковій основі розвиток туристичної галузі. І ми повинні зробити все можливе задля того, щоб сьогодні цей напрямок був один із пріоритетних напрямків розвитку Черкаської області. Черкащина має потенціал для розвитку різних видів туризму. Та найактивніше нині в регіоні розвивається зелений туризм. Саме він відкриває перед людьми безліч перспектив, насамперед можливість заробити. Галузь туризму для України має велике значення і відіграє ключову роль у залученні інвестицій та створенні нових робочих місць у різних галузях і є високорентабельною галуззю економіки та дієвим фактором інтеграції нашої країни у європейську і світову спільноти. Фахівці констатують, туризм – сфера номер один по самозайнятості. І заробляти у ній досить просто. Маєш городину – пропонуй туристу національну кухню. Володієш якимось ремеслом – навчи інших. Маєш будинок – облаштуй зелену садибу. Про такий досвід якраз ішлося на форумі. Крім того, учасники заходу обговорили необхідність створення туристичної асоціації Черкащини, яка б об'єднала усіх учасників ринку. Самі по собі атракції або зелений туризм, або музеї не можуть існувати. І потрібно об'єднатися для того, щоб створити гарну інфраструктуру. Треба по якихось дорогах доїхати к нам, треба десь зупинитись, треба щось покуштувати і треба щось подивитись. Народ бажає хліба і зріліч, да? І саме в об'єднанні всіх разом, гуртом, ми зможемо цю проблему вирішити. Участь у заході взяли представники галузі з різних куточків України. А ще в рамках форуму відбулося погашення поштової марки «Черкащина туристична» на знак вдалого та успішного початку нової перспективної віхи у розвитку туризму в області. І відкриток місцевої тематики, які б відображали неповторимість і величие Черкаського краю, теж нет. Серія професіонально зготовлених художніх відкриток була б хорошим рекламним носителем для розвитку туризму.
Мы готовы к сотрудничеству по реализации такой продукции через сеть отделений почтовой связи и киосков нашей области. Навчити дітей ощадливо ставитися до ресурсів навколишнього середовища. Таку мету поставили вчителі Житомирського екологічного ліцею номер 24. Досвід з енергоефективності вони отримали, побувавши у Польщі. Ліцеїсти створили проект енергозбереження школи, взяли участь у конкурсі учнівських проєктів та перемогли. Про перші кроки до енергоощадності в екологічному ліцеї номер 24 розкажуть житомирські журналісти. Чим цей кран відрізняється від того, який в тебе вдома? Тому що вдома треба крутити кран, а тут тільки піднести руку. І що це дає? І він трохи економить воду. Такі крани дуже дорогі. Школа їх отримала в подарунок за перемогу у конкурсі учнівських проєктів енергозбереження. Цю роботу розпочали в ліцеї після поїздки вчителів до Польщі, де наші фахівці ознайомились із проектами із енергоефективності своїх польських колег. Ну і перше розуміння, що дещо можна зробити уже зараз, не тільки в інформативному плані, а й практичному, воно надихнуло на те, що як тільки ми повернулися в місто Житомир, ми взялися за те, звичайно, із великим натхненням. До цієї роботи вчителі залучили дітей. І за декілька тижнів команда учнів створила проект енергозбереження школи. В рамках шкільного проекту «Природа очима душі» ми розробили програму «Енергія плюс». Мета цієї програми – ощадливе ставлення до ресурсів навколишнього середовища, а саме їхнє раціональне використання. Спочатку учні провели енергоаудит приміщення ліцею. Спеціальних приладів не було, тому діти імпровізували. У нас не було ще таких серйозних приладів, у нас були найпростіші термометри, у нас були найпростіші прилади для вимірювання ось цих протягів. І наші учні тоді 11 Г-класу, вони виміряли середню температуру за декілька днів в різних частинах школи. Після цього учні склали карту теплового режиму ліцею та план практичних заходів для підвищення енергоефективності приміщення. В класах замінювали старі вікна на енергозберігаючі, встановлювали тепловідбивні екрани, що також допомагає заощадити енергоресурси. В класах замінювались старі лампи розжарювання на енергозберігаючі, також було проведене утеплювання стін, також встановлювання освітлювача, яке допомагає економити світло в похмурі дні. Крім того, за підтримки батьків у школі встановили засоби обліку води та тепла. До того ж, в ліцеї у нас є контроль за теплопостачанням, була забезпечена додаткова ізоляція труб. Коли також ми говоримо про енергозбереження, це не тільки збереження тепла, світла, це також збереження води, встановлення контролю за водним збереженням. Завдяки реалізації цих заходів протягом минулого року ліцею вдалося зекономити понад 4 тисячі кВт електроенергії та 41 гігакалорію теплової енергії. В грошовому еквіваленті це тисячі гривень. Ви знаєте, ми можемо розуміти багато чого, але зробити і втілити, і посунути в життя можуть діти, тому що вони приходять в сім'ї. А сім'ї – це вже значно більше, це помножено на 3, на 4, розумієте? Інформація шириться. Успіх проєкту «Енергія плюс» у школі активізував учнів до роботи вдома зі своїми батьками. Учням з нашої школи була проведена практична робота вдома, і він з'ясував, що як збереження води та збір макулатури впливають на енергозбереження в цілому. Ну, тобто він цю практичну роботу проводив не сам, а з батьками, також залучав інших учнів. Провівши елементарний моніторинг та підрахунок витрат ресурсів в себе вдома, учень довів батькам, що економити не лише модно, а й вигідно. Таким чином в мікрорайоні зросли проплати за комунальні послуги. В моїй родині ми почали економити воду, світло. Коли ми виходимо з дому, кудись ми виключаємо все з розеток, стараємося менше використовувати води, ну, по потребам. Сьогодні в школі запроваджено уроки сталого розвитку, на яких діти самостійно знаходять шляхи вирішення проблем, які іноді десятки років не можуть вирішити дорослі. Вони шукають способи зменшити, наприклад, використання електроенергії, зменшити використання води. Потім вони цими способами діляться, опрацьовують це все в групі. І в кінці у них виробляється не тільки знання, а й стиль поведінки, як жити в майбутньому у нашій державі. Робота колективу ліцею у сфері енергоефективності – це прямі інвестиції у майбутнє країни.
Ми починаємо формувати у них свідомість таку, що все треба берегти. Але сьогодні такі проекти – це лише ініціатива та альтруїзм дітей та вчителів. Декілька років назад міська рада велику ініціативу проявляла в цьому енергозбереженні, і вони просто зверталися до нас і пропонували нам брати участь в тому чи іншому питанні. Ну, наприклад, щоб була якась системний підхід, чи в Міністерстві освіти, чи на місці в органах влади, такого я не бачу ніде. Більше того, якщо ти виступаєш з якоюсь ініціативою, то не завжди тебе розуміють. Я не хочу сказати за владу, навіть колеги чи там мешканці міста не розуміють, чому навчальний заклад цим займається. 1 квітня більшість людей, про яких говорила директор ліцею, зрозуміють, чому навчальний заклад цим займається, адже отримають квитанції за комунальні послуги за новими тарифами. І на цьому у мене сьогодні все. Більше розкажемо вам у нашому наступному випуску. Зустрінемось, як завжди, о цій порі, у цій же студії за тиждень. На все добре!